Триває підготовка до опалювального сезону. Комунальники вже виконали планові роботи, а також був проведений капітальний ремонт мереж. Про це 12 вересня розповів директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рахожин. Окрім такої планової підготовки до опалювального сезону, ми повинні зробити над найслабіші місця, які треба замінити. Це капітальний ремонт між від камери до камери, там в трубі ППУ, для того, щоб ця мережа ще там 30 років проіснувала, як мінімум пропрацювала. Це була зроблена Пушкінська, Шевченка 103, БІП-колектор Чудівська, Офіцерська, Князів-Острозьки. Свої роботи ми виконували власними силами. На такі проекти великої потужності на місто виділило кошти для того, щоб ми їх зробили. Величезна сума коштів, що буду приблизно середня вартість Князів-Острозьки 18 мільйонів. Перша черга Офіцерська 18 800, це без ЦТП, яке вартує 6,8 мільйона гривень. Там Пушкінська 3 800 тільки вставка, бо це великий, дуже величезний діаметр. Далі Офіцерська, друга черга, там 3 800. Тобто такі от потужні об'єкти, які треба робити. Комунальники готуються й до можливих блекаутів. Заходи по безпеці. Безпека – це переключення мереж, це деконцентрація і взаємокольцювання котелень. Це ми робимо максимально, тобто щоб в першу чергу зберегти соціальну, медицинську сферу, дошкільні заклади від замерзання і від можливого від'єднання від теплових електричних мереж. Окремо місто нам закупило ще взимку допомогу закупити 12 генераторів великої потужності для районних котелень. І за допомогою швейцарців, ЮСАІДа, дортмундського керівництва, франкфуртського, ми ще отримали додатково 32 генератори, які теж встановлені на наших котелень. Тобто 42 генератора, 43 генератора встановлено на даний час. Нам би ще треба купити 4 генератора великої потужності для того, щоб закрити ще 4 об'єкти. В Теплокомуненерго не можуть спрогнозувати, якою буде зима. Але запевняють, готові до будь-якого розвитку подій. Нам дуже повезло, що дві попередні зими будуть досить теплими. І не було таких величезних ризиків тотального заморожування. Тому що якщо було мінус 10 і нижче, це 4-6 годин і можливо вже прихватувати криші, воздушні мережі і все інше. А яка зима ця буде? Я, на жаль, не можу вам спрогнозувати, але ми готуємося до найгірших сценаріїв для того, щоб забезпечити належним чином місто.